по групі, яка займалася виготовленням підроблених документів, значить, на даний час 5 особам повідомлено про підозру. Всім цим особам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Сума застави 168 тисяч гривень. Це вже озвучувалося. На даний час актуалізую інформацію. Двоє таких осіб скористалися своїм правом.